вчитися, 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 це весело. Вчитися, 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 цікаво. Вчитися, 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 ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Вітаю! Я пані Марія. Сьогодні на уроці з нами буде собака Робік. А поговоримо ми про службові частини мови. Прийменник і сполучник. Службовими їх назвали, тому що вони не називають предмети, явища, дії, стани, ознаки, а наче служать самостійним частинам мови. Слово «собака» називає тварину. У нас це тварина-робот. Слово «гавкає» – дію. Слово «металевий» – ознаку. А такі слова, як «на», «і» не називають ані предметів, ані дій, ані ознак. Слово «собака» відповідає на запитання «хто?». Слово «гавкає» – на запитання «що робить?». Слово «металевий» – на запитання «який?». Спробуйте поставити запитання до слів «на» «і». Чи вийшло у вас це зробити? Ні. Отже, слова «на» «і» не відповідають на запитання. На столі сидить песик і дзвінко гавкає. Хто? Песик – це підмет. Що робить? Сидить – присудок. Що робить? Гавкає – присудок. Дзвінко – як? Це другорядний член речення – обставина. Сидить – де? На столі. Другорядний член речення. До яких слів ми не змогли поставити запитання? Так, справді. Це слова «на» «і». Вони не є членами речення. Службові частини мови не мають лексичного значення, тобто не називають предмети, які нас оточують, їхні ознаки чи дії тощо. Не відповідають на запитання, не є членами речення. Слово «прийменник» означає «при імені», тому що прийменники вживаються саме з іменниками, прикметниками, займенниками, числівниками. Відгадайте, що вміє мій собака? Написати на дошці, заховатися за дерево, злетіти з гілки, допливти до берега, намалювати на папері, підскочити під стелю, вскочити в халепу. Правильно, мій собака вміє заховатися за дерево, допливти до берега, вскочити в халепу. У слові «заховатися» префікс «за». Це частина слова, тому пишеться разом. За дерево. За – це прийменник. Пишеться окремо, тому що між цими двома словами можна ставити допоміжне слово. Наприклад, за високе дерево. Зверніть увагу, що префікс служить для утворення нових слів. Пливти – допливти. А прийменник служить для зв'язку слів у реченні. Допливти – до берега. Погляньте на екран. Складіть словосполучення, користуючись словами-помічниками. Собака – кущ. Стрибає – паркан. Собака – ліжко. Собака біля куща. Стрибає через паркан, собака на ліжку. Отже, на
за, з, до, під, перед, після, в, крізь, біля, через – це прийменники. Синонімічними і антонімічними можуть бути не тільки слова, що є самостійними частинами мови. Серед прийменників теж можна знайти антоніми і синоніми. Порівняємо прийменники «біля» – «коло», «над» – «під». Що ви помітили? Перша пара – це синоніми. Песик біля будинку та песик коло будинку. Мають схоже значення, але пишуться по-різному, правильно? Тому вони є синонімами. А друга пара – це антоніми. Песик над стільцем та песик під стільцем. Вказують на протилежне значення, так? Отже, вони антонімічні. Ой, куди пішов наш песик? Подивіться, песик за кісточкою. Песик біля кісточки. Песик і кісточка. За, біля – це прийменники. А що ж таке «і»? Це сполучник. Слово «сполучник» виникло від слова «сполучаю», тобто щось з'єднує. Наприклад, майструючи робота, з'єднували деталі. Лапи і хвіст. Хвіст або лапи. Хвіст чи лапи. І або чи сполучники. За допомогою інтонації та сполучників можуть з'єднуватися однорідні члени речення. Песик багато бігав та дуже втомився. Та – це сполучник. Бігав, втомився. Однорідні члени речення – присудки. Перед сполучниками «і», «й» та, що з'єднують два однорідні члени речення, кому не ставимо. Песик і бігав, і стрибав, і дуже втомився. «І» – це сполучники. Бігав, стрибав, втомився – однорідні члени речення. Якщо сполучники «і», «й» та у значенні «і», що з'єднують однорідні члени речення, повторюються, то кому потрібно ставити? Песик бігав, але не дуже втомився. Але – це сполучник. Перед сполучниками «а», «але», «проте» кому ставимо завжди. А тепер спробуйте відредагувати речення, яке ви бачите на екрані, використовуючи сполучник «тому що». На вулиці погана погода, тому що песик не пішов гуляти. Песик не пішов гуляти, тому що на вулиці погана погода. Шановні дорослі, сьогодні ми вивчали тему службові частини мови прийменник, сполучник. Будь ласка, складіть за моїм зразком декілька неправильно сформульованих речень із використанням сполучника «тому що». А діти нехай ці речення відредагують. Діти, а чи знаєте ви, що службові слова – знаходяться у першій десятці за частотою вживання. Прийменник займає четверте місце, а сполучник – сьоме. Ми з Робіком були дуже раді вас бачити. До побачення! До нових зустрічей!